Громадський транспорт у Дніпрі запрацював у звичному режимі. Їздити уже можна без перепусток. Відсьогодні свою роботу відновили ще 8 маршрутів, серед них і 36-й. Цьому радіє пані Людмила. Під час карантину жінка була вимушена сидіти вдома. 36-й маршрут, ми постійно користуємося цим маршрутом. Удобен, хорош і слава Богу, що запустили нам. От, ми довольні, що тут вже є транспорт, можна добратися в город і з города. Хоча жовті перепустки більше не потрібні, а ось маски ще знадобляться. Без них до громадського транспорту не пускають і досі. Труднощів із пересуванням під час карантину зазнали чимало дніпрян. Найбільше жаліються пенсіонери, які перепусток не мали. Коли була необхідність дістатись міста, змушені були добиратися попуткою. Платили гроші до Воронцова, тільки ми живемо в Одинкові, платили 100 гривень, щоб доїхати. Тому що ніякий транспорт, ніде без справки, ні документів не брали. А сьогодні спокійно проїхали, довольні. Добиралися хто чи мог. Радіють послабленню карантину не тільки пасажири, а й водії. Пан Леонід сидів вдома без роботи 2 місяці. Сьогодні перший день, коли повернувся до нормального життя. Каже, раніше в цей час люди вишукувались у черги, а зараз… Людей нету. Ми зробили 2 рейси. Ну, може, ще не знаю, що маршрут поїхав. От я 2 рейси зробив по сидячці, а 3 рейси 5-6 чоловік в одну сторону, а відсюди практично нікого. Така ж ситуація із пасажиропотоком і на 60-му маршруті. Вони ходять за графіком кожні 10 хвилин. Водій розповідає, інколи їздять навіть порожні. Зараз просто нету людей, нету. По сравнению с тем потоком, который был, если повезет салон, если не повезет, то 5-6 человек можно в одну сторону привезти. У Дніпрі понад 100 автобусних маршрутів. Зараз працює понад 65%, розповідають у департаменті транспорту міськради. Станом на сьогодні таких маршрутів у нас вже 67. І ще до кінця цього тижня в нас відновить свою роботу ще близько 10 маршрутів громадського транспорту. Поступово ми починаємо їх відкривати. Є невеликі, скажімо так, проблеми з водіями. Тобто, як тільки підприємство доукомплектувало кількість водіїв для якогось конкретного маршруту, він відновляє свою роботу. Свою роботу поки що не відновили рейси, протяжність яких понад 18 кілометрів. Але й вони почнуть курсувати найближчим часом. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».